досягаєш мети. Давиде, коли ти мужчина, то ти чоловік. Ви ж вже часу бути чоловік, справжній мужчина. А, то 17-та година. Пік присутності людей. Парк вже зовсім зелений. Не дивно, що не літній, якщо літо, правда? Гарно, зелено. Ми вже про це не раз говорили. Що ще можна сказати про Трускавецький парк? Нарешті трошки людяно. Чи людно. Головною лейкою підемо, правда? Чи направо? Я можу направо. Ні, головною. Чую, кажуть, більше головною. Білка там вже є. Thank you.
Ела ця біла. Тут далі традиційно. Чим далі від бювету, тим більше дров, тим менше людей. Біля Юзі, я так розумію, одні сходи стали аварійні, і їх закрили. Це насправді дуже дієвий спосіб боротися з аварійністю. Там вже видно і Юзю, і сходи. Каже Галя, тому карта.